Добрый день, уважаемые гости пресс-центра, журналисты, зрители. Сегодня в пресс-центре «Одессит» состоится отчет Управления по физической культуре и спорта Одесского городского совета о работе в 2020 году. Спикер. Алексей Мурин, заместитель начальника Управления по физической культуре и спорта Одесского городского совета. Алексей, пожалуйста, вам слово. Добрий день, шановні присутні. До вашої уваги звіт про роботу управління у 2020 році. Управління фізичної культури та спорту Одеської міської ради є виконавчим органом Одеської міської ради та відповідно до законодавства України організовує та здійснює функції зі складання, виконання бюджету, контролю за витрачанням коштів, розпорядником бюджетних коштів нижчого рівня. Рішенням Одеської міської ради про бюджет міста Одеси на 2020 рік управління визначене головним розпорядником бюджетних коштів шляхом встановлення бюджетних призначень за наступними бюджетними програмами. Керівництво управління у відповідній сфері у містах, підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування, фізична культура і спорт. Стосовно керівництва і управління у відповідній сфері. Уточнені призначення на функціонування апарату управління у 2020 році за загальним фондом були затверджені у сумі 3 мільйони 609 тисяч гривень. Виконання становило 3 мільйони 366 тисяч гривень або 93,3% від кошторисних призначень. Стосовно підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування. На підвищення кваліфікації були встановлені призначення у сумі 1,9 тисяч гривень. Виконання становило 1700 гривень, тобто 89% від кошторисних призначень. За напрямом фізична культура і спорт бюджет галузі на 2020 рік становив 66 586 тисяч гривень. Виконання складає 63 832 тисячі гривень або 95% від бюджетних призначень. Кошторисні призначення по спеціальному фонду складали 1 600 тисяч гривень і виконання становить 1 582 тисячі гривень, тобто 99% від кошторисних призначень. Управління фізичної культури та спорту координує діяльність 21 закладу з фізичної культури, а саме 19 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, з яких 3 спеціалізовані школи Олімпійського резерву, комунальне підприємство «Стадіон Спартак», централізована бухгалтерія. Станом на грудень 2020 року у вищезазначених закладах навчались 6551 вихованець, серед яких 5618 займаються олімпійськими видами спорту, 908 – неолімпійськими видами спорту, 25 – видами спорту для осіб з інвалідністю. Навчально-тренувальний процес проводять 289 тренерів-викладачів. Разом у комунальних дитячо-юнацьких спортивних школах на 56 відділеннях культивуються 30 олімпійських та 8 неолімпійських видів спорту. Основна робота управління здійснюється в рамках міської цільової програми «Розвиток фізичної культури та спорту в місті Одесі на 2020-2023 роки», затверджена рішенням Одеської міської ради 18 березня 2020 року номер 5794. У 2020 році на виконання програми було передбачено 6 мільйонів 844 тисячі гривень, та виконана на 5 мільйонів 997 тисяч гривень за рік, тобто на 87,6%. По напряму. Проведена інвентаризація цьому році 689 вуличних спортивних майданчиків. У 2020-му у зв'язку із скасуванням громадських заходів, в тому числі спортивних, запланованих до проведення в місті, у зв'язку з карантином, було прийнято рішення про призупинення проведення спартакіади серед учнів загальноосвітніх закладів міста Одеси. Таким чином на зазначені заходи кошти не виділялись. Найбільш соціально значимими масовими спортивними заходами у 2020 році стали наступні. Незважаючи на карантинні обмеження, деякі заходи вдалося нам провести, що хоч якось там дозволило зберегти в місті якусь атмосферу спорту взагалі. А саме, 19 січня 2020 року в Центральному парку Шевченка другий етап серії зимових забігів – водохресний забіг. Дистанція 9,8 кілометрів, 200 спортсменів з різних міст – Одеса, Київ, Вінниця, Львів, Миколаїв, Чорноморськ, Южний Тираспіль. 16 лютого – Центральний парк культури та відпочинку імені Шевченка. Зимовий забіг «Winter Run» до Дня закоханих. Також дистанція 9,8 кілометрів, 180 спортсменів, Одеса, Южний, Чорноморськ, Київ, Тернопіль, Херсон та інше. 8 березня на Приморському бульварі відбулося друге традиційне жіноче авторалі на серійних автомобілях «Одеса-мама».
До речі, вже 7 березня цього поточного року воно відбудеться на Приморському бульварі втретє. Запрошуємо відвідати. Гонки були організовані за підтримки одеського міського голови Геннадія Труханова. У змаганнях взяли участь 45 жіночих екіпажів, тобто 90 осіб жінок. Маршрут ралі пролягав вулицями міста. Протягом всієї гонки учасниці виконували різноманітні завдання, квести. Також на спеціально відведених майданчиках виконували вправи з елементами автослава. 12 липня відбулась 19-та традиційна велосипедна гонка «Меморіал Уточкіна». Участь в неї взяли 50 спортсменів у 5 вікових категоріях. 15-16 серпня 2020 року міжнародні велосипедні перегони серії «Одеса Гран-прі», які були включені в міжнародний календар Міжнародного союзу велосипедистів. 50 велосипедистів, переважно з України, за результатами перегонів переможці отримували рейтингові очки. Перегони ці проводяться в місті з 95-го року, і для нас вони є традиційними, ми намагаємося всіляко їм сприяти. З 21 по 23 серпня 2020 року на базі Центру пляжних видів спорту відбулись всеукраїнські змагання і Ukrainian Beach Games, в яких взяли участь близько 200 спортсменів за такими видами спорту, як пляжний футбол, пляжний волейбол, пляжний гандбол, пляжне регбі, футволей і пляжний черлідінг. У 2020 році вперше в Україні в рамках Ukrainian Beach Games відбулося змагання Кубок Чорного Зоря, Кубок Чорного моря з ейр-бадмінтон. Гра зі спеціальним воланом, який стійкий до вітру. 5-6 вересня 2020 року в Одесі відбулися міжнародні змагання з плавання на відкритій воді Ocean Man. У запливах взяли участь більше 800 плавців. Змагання проводилися традиційно на 5 дистанціях. Запливи є кваліфікаційними для участі у фіналі чемпіонату світу. Перші 10 місць серед жінок та чоловіків. Кращий результат на запливу на 7,5 км 2 години 40 хвилин для жінок та 1 година 45 хвилин для чоловіків. 12 вересня 2020 року з дотриманням карантинних обмежень відбулося святкування Дня фізичної культури і спорту України. Головною локацією традиційно став Приморський бульвар і площа Біля Дюка. Головною подією в рамках святкування став легкоатлетичний забіг вгору Потьомкінськими сходами. У зв'язку з карантином цього року забіг проходив у зміненому форматі лише для професійних легкоатлетів, що мають спортивний розряд. У забігу прийняли участь близько 70 спортсменів, із яких 34 дівчини, члени збірної команди України, учасники чемпіонатів Європи та світу. Переможці і призери отримали медалі та пам'ятні нагороди. Цікаво, що у 2020 році рекорд 2013 року 24,6 серед чоловіків та 29,2 серед жінок не було побито. Кращий результат серед чоловіків склав 25,8 секунд і для жінок 38,5 секунд забіг по сходам. З 26 по 27 вересня в Одесі відбувся 47-й традиційний туристичний перехід 100 км за 24 години поясом слави та велоралі 100 км за 10 годин поясом слави. Заходи ці зазвичай проводяться у квітні та присвячені до річниці визволення міста Одеси. Але у 2020 році карантинні обмеження внесли свої корективи. Відкриття заходів відбулося біля пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави. Учасниками змагань стали близько 450 марафонців та 1500 велосипедистів. Захід вже давно має міжнародний масштаб, але із зрозумілих причин у 2020 році у туристичному переході та велосипедному заїзді брали участь професіонали та спортсмени-аматори лише з України. Маршрут щорічної сотки проходив по південній частині поясу слави, низці монументів, зведених у 64-67 роках на колишніх рубежах героїчної оборони Одеси. 10-11 жовтня 2020 року в місті проходив ювілейний 5-й одеський півмарафон онлайн. Особливістю цього марафону стало те, що бігти його можна було як в Одесі, так і в інших містах України та світу. У ювілейному півмарафоні були наступні дистанції 4,2 км, 10 км, забіг для ветеранів операції Об'єднаних сил та антитерористичної операції «Ветеранська десятка» онлайн і традиційна дистанція 21 км. Фіксувалася дистанція за допомогою смартфонів та GPS-трекерів. Одночасно онлайн бігли близько 1500 спортсменів з 22 країн на 4 континентах.
Це любопитний новий формат, і, можливо, до закінчення епідемії, пандемії, це буде основним форматом для проведення масштабних бігових змагань. Спортивний соціальний проєкт «Одеська шкільна баскетбольна ліга» у 2020 році реалізована частково. Частина турів змагань відбулася до введення карантину, решта турів залишилася непроведеними у зв'язку з карантинними обмеженнями. Ігровий сезон 2019-2020 року завершено без проведення фінальних змагань та розподілу місць команд. Зараз федерація здійснює заходи, щоб поновити цю роботу. 14 жовтня 2020 року на стадіоні «Спартак» відбулися змагання в рамках Кубка відкриття з основання Одеської шкільної футбольної ліги. У заході взяли участь команди комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл та професійних клубів. Таким чином міська влада об'єднала футбольні клуби міста та комунальні заклади, щоб подарувати дітям нове свято спорту. Загальна кількість учасників заходу склала близько 120 осіб. Планується, що в подальшому учасники Одеської шкільної футбольної ліги будуть виключно шкільні команди закладів загальної середньої освіти. Змагання проходять в рамках спартакіади серед учнів загальноосвітніх закладів міста Одеси. У 2020 році, відповідно до єдиного плану календаря спортивних змагань та масових заходів міста, проведено всього 80 змагань з різних видів спорту, в яких взяли участь 3320 осіб на базі дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. У 2020 році у зв'язку з скасуванням всіх, опять же, громадських та спортивних заходів було прийнято рішення про призупинення реалізації міської молодіжної спартакіади «Патріот». Таким чином, кошти на проведення цих заходів не витрачались. Значну увагу управління приділяє залученню осіб з інвалідністю до систематичних занять спорту. Так, у 2020 році на базі КДЮ США дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 займалися футболом 25 спортсменів з порушеннями слуху. У рамках програми розвитку фізичної культури та спорту 212 осіб з інвалідністю забезпечено абонементами для плавального басейну для проведення оздоровчих заходів на суму майже 100 тисяч гривень. За результатами роботи у 2020 році 171 спортсмен, зарахований до збірних команд України з видів спорту, виконано наступні нормативи, а саме майстер спорту міжнародного класу однією особою, майстри спорту 15 осіб, кандидати майстри спорту 106 осіб. Перший розряд 125 осіб, масові розряди 359. У 2020 році завойовано медалі. Бажано більше, але це був рік, коли було не дуже багато змагань. І так, 29 золотих, 43 срібних, 65 бронзових. З них на чемпіонатах України 26 золотих, 42 срібних, 62 бронзові. На чемпіонатах Європи по одній. На чемпіонатах світу 2 золотих та 2 бронзові. Відповідно до розпорядження Одеського міського голови про призначення грошових персональних виплат одним спортсменам міста Одеси, їх тренерам та ветеранам спорту на 2020 рік, у 2020 році 71 спортсмен та ветеран спорту отримали виплати на загальну суму 1 мільйон 415 тисяч гривень у повному обсязі. З метою сприяння автономності спортивних федерацій, створення умов для занять фізичною культурою і спортом для широких верств населення, у 2020 році здійснювалася фінансова підтримка наступних спортивних організацій за рахунок коштів бюджету міста Одеса, а саме відділення громадської організації Національного олімпійського комітету України в Одеській області, громадська організація Федерація гандболу Одеської області, громадська організація Одеська міська федерація баскетболу, громадська організація Федерація регбі міста Одеси, відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації Федерація хокею України в Одеській області, громадська спілка Одеська обласна федерація волейболу, громадська організація Федерація водного поло Одеської області. З метою популяризації здорового способу життя управління 2020 році на офіційному сайті міста Одеса було розміщено 103 інформаційні матеріали, анонси та звіти про змагання. Розпорядження міського голови про призначення муніципальної премії Одеського міського голови «Спортивна столиця» премією нагороджено 30 спортсменів у розмірі 6 тисяч гривень і одна спортивна команда 40 тисяч гривень на команду. Якщо це не помиляюсь, це була з команди з регбі. Загальна сума видатків спрямована на зазначені виплати складає 220 тисяч гривень. Відповідно до вимог чинного законодавства управлінням проводиться постійна робота по зміцненню, збереженню, ефективному використанню та оптимізації діючої мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. За підсумками року нам вдалося зберегти нашу мережу з 19 спортивних шкіл, здійснити капітальні ремонти в
Дечечвінацькій спортивній школі номер 1, номер 3, школі Олімпійського резерву імені Літвака Бориса Давидовича, забезпечити безперебійну роботу пожежної сигналізації та регулярно проводити комплекс першочергових протипожежних заходів для безпечного функціонування комунальних спортивних шкіл, зберегти якість навчально-тренувального процесу в період карантинних обмежень, надати вагому підтримку організаціям спортивної спрямованості. Дякую за увагу. Прошу, якщо є питання. Спасибо. Є питання? Дмитро Богомолов, Одеса Лайф. Щодо карантинних мір, які зараз йдуть, ну, вже, чи можна проводити змагання з болівальниками, які плани на цей рік, тобто про це фінансування, яке ви повідомили, як плануєте в цьому році його розподіляти? Цього року ми плануємо здійснити видатки за тими ж самими напрямами, тому що в нас продовжує діяти програма. Режим карантинних обмежень настановлюється Кабінетом міністрів, і ми за цим слідкуємо. Наразі є деякі послаблення, але держава наша вновь розділена на зони, тому ведеться постійний моніторинг епідеміологічної ситуації. Тому я не можу спрогнозувати, як воно буде, і що саме, який режим, як ми зможемо. Як ми зможемо проводити змагання. Але ми намагаємося і плануємо провести якомога більше всіх цих стартів і особливу увагу, особливі зусилля приділити саме традиційним для нашого міста заходам, масштабним, у яких беруть участь значна кількість жителів та гостей міста. І щодо перевірки спортивних шкіл на протипожежну безпеку, чи всі школи встигли перевірити, які результати, що планується змінювати? Всі наші спортивні школи, які мають власну спортивну базу, обладнані системами протипожежної безпеки, обладнані необхідною кількістю вогнегасників та іншого інвентаря. Також зараз є протокольне доручення Одеського міського голови здійснити позапланову, позачергову перевірку. І саме зараз цим займаються там представники нашого управління, відповідних відділів. Що стосується пожежної сигналізації, нами щорічно закладається до бюджету відповідні видатки на її обслуговування, підтримування її роботоспроможності. Таким чином ми намагаємося уникнути якихось негативних явищ в наших школах. Скажіть, будь ласка, щодо спортивної інфраструктури, скільки саме виділятиметься коштів, окрім шкіл, чи виділятиметься взагалі? Розкрийте трохи ваше питання. Спортивна інфраструктура, окрім шкіл, а загалом у місті планується щось покращувати чи ні? Безумовно. В місті планується деякий розвиток спортивної інфраструктури, але маю зауважити, що зазначені заходи здійснюються не нашим управлінням фізичної культури та спорту. Ми, відповідно до наших функціональних повноважень, не будуємо ніяких нових спортивних об'єктів з нуля. Ми лише робимо поточний та капітальний ремонт об'єктів, які в нас перебувають на балансі, тобто дитячо-юнацьких спортивних шкіл, їх приміщень. Стосовно спортивної інфраструктури, головний проєкт у нас сьогодні – це новий палац спорту. Також є проєкт створення нового спортивного комплексу за адресою Корольова, 90. І за цими об'єктами вже є землевідведення. За одним управління капітального будівництва є замовником проєктної документації. І, наскільки я маю інформацію, там вирішується питання фінансування цих заходів. Евгений Коган. У меня будет несколько вопросов, Алексей Олегович, к вам. Первый вопрос такой. Я пойду по вашему положению, вашему управлению, и буду задавать вопросы, связанные с его деятельностью и с финансированием данной деятельности. Кстати, пункт 2.1.1, где говорится о том, что вы являетесь реализаторами державной политики в сфере позашкільної освіти в галузі фізичної культури і спорту, інноваційної діяльності з даного напрямку на території міста Одеси з метою зміцнення здоров'я громадян, досягнення високого рівня їх працездатності і довголіття. А які ви заходи предпринимаєте для того, щоб реалізувати ось ці положення? І яким образом воно фінансувалося в прошлом году? У дитячо-юнацьких спортивних школах культивуються різні види спорту. За цими видами спорту є програми по видам, за якими тренерами-викладачами проводиться навчальний курс для вихованців.
фінансується це в рамках діяльності спортивної школи, тобто зарплата тренера-викладача, фінансування витратних матеріалів, придбання, командирування, комунальні послуги. Таким чином, даний напрямок управлінням виконується. Так, щоб, як говориться, і нам, і нашим зрителям було понятно. Крім комунальних заходів, ви ще осуществляєте якусь діяльність, скажімо, на школьних стадіонах, на тих спортивних площадках, які є построєні за останнє час в місті і там, в рамках общественного бюджету? Там якась діяльність осуществляється, яка координує ваше управління? Розпочну з кінця. Спортивні майданчики, вони можуть бути придатними не для всіх видів спорту, для проведення саме навчально-тренувального процесу. Спортивний майданчик – це об'єкт благоустрою, на якому, який передбачений для того, щоб широкі верстви населення займалися фізичною культурою у вільний час. Це своєрідний вид досугу. Стосовно занять нашими спортивними школами на, наприклад, пришкільних стадіонах, це є певний попит у наших шкіл. Наприклад, заняття з футболу на пришкільних стадіонах організоване в 9-й спортивній школі та в 11-й спортивній школі. Такий питання. Ви упомянули цифру 6651 вихованець. Так. Школ. Скільки це процентів від населення міста Одеса? Це невеличкий процент, але це ми можемо сказати, що це особи, які професійно займаються. Ну, не професійно, але це вже молоді спортсмени. Якщо ми будемо рахувати, наприклад, по 2019 року відсоток осіб, які залучені до занять фізичною культурою і спортом, тобто приймали участь в якихось загальноміських спортивно-масових змаганнях, там пробігли марафон, чи ще в якихось активностях брали участь, то мова йде про цифру десь 100 тисяч осіб. Але у 2020 році, зрозуміло з яких причин, ці показники значно погіршились. Ми можемо казати про кількість десь порядка 15-30 тисяч осіб, які масово залучені до занять фізичної культури, до спортивного дозвілля. Ну, якось така ситуація. Скажіть, а взагалі, от ваша діяльність, спорт і фізична культура, це дві різні речі, во-первых? Безумовно. Да. Какую боль, как говорится, процентную питомую вага занятий, которые вы координируете, именно связанные со спортом и с физической культурой населения? Якось ви мене застигли. Питома вага, я маю проконсультуватися в управлінні, та якщо вам необхідно, ми можемо надати якісь цифри, але це питання необхідно. Спасибо, давайте ми далі туди прийдемо. Все-таки я хотів би уточнити. Ті, як говориться, стадіони, які були построєні за останнє час в місті, і якими, так сказати, міст дійсно заслужено гордиться. Як там проходить позашкільне заняття, так сказати, фізичної культури, може бути, спорту, зв'язаний з довголітням, з працездатністю, всім остальним. Зазначені об'єкти, про які ви кажете, перебувають на балансі Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Головним експлуатантом цих об'єктів є заклади загальноосвітні, навчальні заклади, тобто школи. Тому, мабуть, це питання має бути адресоване керівництву цих закладів. Разом з цим, наскільки мені відомо, для жителів мікрорайонів ці площадки є загальнодоступними, та вони можуть ними користуватися у вільний від занять час. Тобто вони будуть займатися там самостійно, без участі, будемо так говорити, якихось тренерів, преподавателів і прочее, прочее. Зрозуміло. Посада тренера-викладача, вона не передбачає того, що людина на громадських засадах повинна проводити якісь заняття з широкими верствами населення. Але разом з цим для цього в місті проводяться якісь полумарафони, забіги. Ми надаємо сприяння спортивним організаціям, громадським організаціям спортивної спрямованості у реалізації їх проєктів. Саме для цього, щоб залучати всіх бажаючих широкі верстви населення до якомусь активному дозвіллю, активному відпочинку, саме в межах організованих заходів. Окрім цього, в місті існує розвинена спортивна інфраструктура за місцем проживання. Мабуть, вона не вся має гарний технічний стан, але переважно вона придатна для експлуатації, та будь-яка бажаюча особа може вийти і майже біля будинку свого зайнятися якимись фізичними вправами. Хорошо, спасибо.
Тогда такой пункт 2.2.2, значит, анализ стану развитку физической культуры и спорта в місті Одесі. Вот за прошлый год вы делали такой анализ, что безумовно, он показал? Безумовно, я все намагався. Можно я закончу вопрос? Кто этот анализ сделал? Вы делали, вы сами, либо вы привлекали специалистов там, так сказать? Зазначений анализ робиться учбово-спортивним відділом управління, його спеціалістами, за інформацією, яку ми отримуємо під час своєї діяльності. Вона може бути дещо неповною, але ми намагаємося враховувати всі чинники, що нам відомі. Скажіть, ви з якими-то другими там городами, мільйонниками, з чим ви сравнюєте? Об'єкт сравнення який? От количества жителей. Анализ стану развитку физической культуры и спорта в місті Одесі. Так записано. Сколько людей занимается, ну, в закладах вы уже сказали, коммунальных, а просто занимается физической культурой. Просто занимаются физической культурой, я так. Олимпийскими и неолимпийскими видами спорта. Олімпійські та неолімпійські види спорту – це ми можемо казати, коли ми говоримо про діяльність закладів. Але коли ми говоримо про фізичну культуру та спорт, там немає такої градації, як олімпійські чи неолімпійські. Повторю ще, станом на 19-й рік 100 тисяч осіб було залучено до занять фізичною культурою і спортом. Станом на, у 20-му році у зв'язку з карантинними обмеженнями ця цифра значно суттєво зменшилось. Але це цифра, яку ми можемо отримати, проаналізуючи кількість спортивних заходів, які відбуваються на території міста. Аналізуючи цю кількість спортивних заходів, які відбулись у 2020 році, ми бачимо, що людей в нас менше, але ми в той же час бачимо, що коли, наприклад, у нас був активний період карантину, багато людей знаходились на вулиці, вони гуляли, вони також займалися якими-то вправами на спортивних майданчиках. Таким, ну, якщо у вас є якісь конкретні запитання стосовно аналізу, це неможливо зараз висловити там словами, ну, враховуючи лише мої там думки, якісь те, що я пам'ятаю на пам'ять. Ми можемо підготувати для вас розгорнутий звіт з цього питання, але я прошу, щоб, ну, там, дали якийсь час, день, два, три, і ми це зробимо. Я думаю, что если вы разместите его на сайте, допустим, Горсовета или каком-то другом ресурсе, всем будет, многим будет интересно. Следующий вопрос. Скажите, 227. Взаимодействие с органами Одесского городского совета, правоохранительными организациями, установим похоронное здоровье. По вопросам, связанным, ну, с обеспечением учебно-тренировочного процесса и всем остальным. Вот, в принципе, ну, вы уже сказали, что школы, так сказать, не занимаются этим вопросом, там ничего. Хорошо, ладно, этот вопрос мы опустим. Вибачте, наші дитячо-юнацькі спортивні школи тісно взаємодіють з медичним диспансером. Це кожнорічне проходження медичного огляду вихованцями. За цим напрямком у нас здійснюється взаємодія з медичними установами. Також у нас в кожному закладі є посада медичної сестри. Це особа, яка слідкує за станом здоров'я вихованців. Якщо необхідно, там, стосовно співробітництва з якимись організаціями спортивної спрямованості, мною було озвучено у звіті, це Федерації з видів спорту, і не тільки ті, які отримують підтримку з бюджету міста, але й інші активні федерації, які працюють. Також з іншими громадськими організаціями, які, мабуть, проводять щось на території міста та інше. Активно взаємодіємо з будь-якими особами, юридичними та фізичними. Скажите, вот вы уже сказали, вот несколько лет подряд у нас муэтай карате был одним из таких профильных и знаковых видов спорта, и были победители. Вот последний год-два я про это ничего не слышу. Может, что-то действительно скажем. Что вы можете сказать про развиток именно этого вида спорта? Ну, по данному виду спорту я не є спеціалістом, але я знаю, що в нас функціонує федерація на території міста Одеса, вона досить успішно працює, якщо вам необхідна інформація. Ні, просто воно було як об'єктом соціальної реклами, були побідителі, чествували, а як-то, от, я говорю, просто, може бути, ну, нет побідителі, не проводиться середування. Я просто просив, так сказати, з любопитства. Змагання проводяться, федерація працює, зазначений від спорту культивується на базі наших дитячо-спортивних шкіл. Якщо мені не заперечує пам'ять, це 8-ма спортивна школа і 16-та. Хорошо, і останній вопрос, наверное, буде. Скажіть, от, в принципі, ви готуєте пропозиції, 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 пропозиції,
так сказать, полноценно использовал и выполнять свои функциональные, так сказать, обязанности департаментом. Вот насколько от потребностей финансируется ваш департамент и вообще это направление деятельности в городе Одессе? Как по-вашему, как вы могли оценить? Я бы хотів, і я зараз викладу свою думку, мабуть, як, скажімо так, приватної особи, яка ознайомлена з роботою галузі. На мою думку, ідеальним було б спрямування 1% від доходів бюджету на потреби нашої галузі. Це близько 170 мільйонів на рік. Хорошо, еще по анализу. Я спрошу, скажите, вот вы тоже анализируете там результаты, которые проводят ваша деятельность. Одна из них, ну, в принципе, было понятно, для того, чтобы, так сказать, делать такое объективное заключение. Продолжительность жизни в городе Одессе возросла за последние годы, не возросла. Процесс данный ВИК, как говорится, увеличился, уменьшился. От, на жаль, прошу мене вибачити, але я не можу відповісти на це питання, ну, в межах наших повноважень. Це ж ви ж самі ці робите аналіз цієї діяльності. Так, по крайней мере, у вас записано. Хорошо, спасибо. Дякую. Добрый день. Я напомню, сегодня в городском пресс-центре «Одессит» отчет Управления по физической культуре и спорту о работе в 2020 году. Отчет представил заместитель начальника управления Алексей Мурин. Спасибо.